Ще у січні 2017 року розпочали процес добровільного створення громади із центром у селищі Великий Березний. Та вже на позачерговій сесії Великоберезнянської селищної ради після позитивного розпорядження голови Закарпатської ОДА ухвалили рішення про добровільне об'єднання територіальних громад, згідно з яким громади селища Великий Березний Великоберезнянської селищної ради, сіл Ростоцька Пастіль, Костева Пастіль, Багендецька Пастіль та Руський Мочер Ростоцько-Пастільської сільської ради об'єднується у Великоберезнянську територіальну громаду з адміністративним центром у селищі Великий Березний. Громади після створення, звичайно, є сильніші, є слабші. Так склалося, що Великоберезнянська громада чи у конфігурації із Ростоцько-Пастільською сільською радою, чи з Малоберезнянською, Заблінською і Стричавською сільськими радами, вона буде сильна, тому що левова частина працюючих працює у Великому Березному. Відповідно, і податок з доходів фізичних осіб, основна частина, яка зараз йде у районний бюджет, то йде в бюджет від працівників, які працюють у селищі Великий Березний. За розрахунками даних минулих років, вже вдалося підрахувати фінансову перспективу такого об'єднання. По розрахунках на основі минулого року, даних минулого року, в плюсі, тобто коштів на розвиток, у нас би мало бути 25 мільйонів. То, помимо того, що має бути освітня субвенція, медична субвенція, кошти на розвиток інфраструктури із ДФРРа, так що ми були б досить серйозно фінансово багата громада в порівнянні з бюджетом, який ми маємо тепер спільний. Та важливо розуміти, що тепер з'явиться і більше проблемних питань, на які ці фінанси треба витрачати. Але якщо подивитися на проблеми, які є у наших селах потенційні громади, або вже громади, тому що ми вже громади, але ж у нас ще не призначені вибори, то у нас є великі проблеми на багато мільйонів, десятки мільйонів гривень. Це і водопостачання, і водовідведення, і очисні споруди. З коштів нашого бюджету вже громади ми то не зможемо зробити, так що або грантові проекти, участь у проектах з партнерами з-за кордону, або фонди кошти державного бюджету. Якщо говорити про те, наскільки ці села є перспективними, то вже вдалося поспілкуватись із сільськими жителями та дізнатись, які проблеми для них потребують першочергового вирішення. Вони дуже гарно розташовані села, в передгір'ї підніжжі гори Явірник. Разом з тим є там велика проблема, то є доступність, доїздність, тому що 12 кілометрів дороги в жахливому стані. Коли я говорив із мешканцями тих сіл, що от давайте вже плануємо, що буде робитися з наступного року, коли буде нове бюджетне фінансування, нові бюджетні відносини нашої громади із державним бюджетом, то вони всі казали, нам нічого в селах не треба робити, перша – то є дорога. Наразі ще одним важливим питанням в ОТГ є проведення виборів. Всі громади, які подавалися тепер на створення, на отримання висновку, всі йшли з однією метою, щоб вибори були проведені у 2019 році. Щоб вже у 2020 році у нас були зовсім інші бюджетні відносини. Ми вже отримували напряму кошти мимо районного, мимо обласного бюджету. У наш бюджет громади надходили кошти від ПДФО. Тоді ми можемо планувати, коштів стає набагато більше. Але ж якщо в цьому році не вдасться провести вибори, то що ж тоді? Якщо наступного року тим громадам, які вже створені, то зрозуміло, там вже є структури, там вже є управління, відділи, все налагоджено. А ті, які перші будуть мати вибори, який буде час, щоб то колосальна робота, створити структуру управління громадою з підбором кадрів і з всіма технічними роботами, то складний процес. То одне. А друге, а фінансування по-новому почнеться з якого періоду? Знову з 2021 року? Чи умовно з травня 2020 року? Поки що у громаді будуть вирішувати нагальні питання, а чого очікувати від майбутніх виборів і, що найголовніше, до яких результатів вони приведуть, покаже час.